Це перші кадри будинку, який охопило полум'я. Його господар – колишній очільник закарпатської міліції Василь Варцаба. Вже через декілька годин після цієї події у всіх засобах масової інформації лунають заголовки. Причина пожежі – вистріл із ручного гранатомета. І це за сотні кілометрів від зони АТО в Мирному Ужгороді. А це вже інший будинок у Виноградові. Він був також пошкоджений, зі слів правоохоронців, з гранатомету. Його господар в минулому не остання людина на Закарпатті. Оселя належить колишньому першому заступнику прокурора області Івану Кайлу. І це тільки крапля у безмежному океані важких кримінальних злочинів, скоєних на Закарпатті. На жаль, дізнатися подробиці розслідування цих справ від поліції журналістам не вдалося. У відомстві порадили писати офіційний запит. Однак за кілька тижнів до цього, поспілкувавшись із начальником головного управління Закарпатської національної поліції, можна було почути статистику злочинності в краї за минулий рік, яка, зі слів Романа Стефанишина, пішла на спад. Впродовж минулого 2016 року на території Закарпатської області, загалом порівнянні з 2015 роком, рівень злочинності знижився на 14%. Проаналізувавши оперативну обстановку в конкретних районах, можна сказати, що рівень злочинності не знизився, це на території Мукачівського району, Великобрезнянського та Воловецького. Однак варто зазначити, що у Ужгороді, Мукачеві, Виноградові та Берегові рівень злочинності суттєво знизився. Йдеться мова про зменшення кількості правопорушень практично на 40%. Однак, якщо рівень злочинності в краї згідно статистики зменшився, резонансних злочинів від цього не поменшало. Прикладом цього може також послугувати і підпал на деревообробному підприємстві в Сваляві. Його широкому розголосу послугували політичні заяви від власника підприємства. Я так думаю, що це із-за моєї політичної якоїсь ініціативи, а також думки, які я висловлюю. Це робочі моменти, десь питання, які стосуються десь, можливо, там нашого міста, якихось наших вулиць, що робиться неправильно, де робиться неправильно. Ну, це критика як стандартного громадянина міста. Роботу правоохоронців, зокрема патрульної служби у містах Ужгород та Мукачево, оцінив і голова облдержадміністрації Геннадій Москаль. В останнього на початку березня виник серйозний конфлікт із керівництвом відомства. Зокрема, очільник краю негативно оцінив роботу патрульних, звинувативши у цьому керівний склад, якого запропонував відсторонити від займаних посад. Я неодноразово наголошував, що крім скандалів, ніякої користі від нової патрульної поліції на Закарпатті немає. Через недалеке керівництво патрульна поліція повністю завалила роботу, як свідчать показники, кількість ДТП та злочинів за час її роботи не те, що зменшилося, а набагато зросла. Моя позиція чітка – керівництво управління має бути зміщене. Ситуація, коли, здавалося б, у мирному Закарпатті лунають постріли, вибухи, горять споруди та автомобілі, не несе в майбутньому нічого хорошого, кажуть політологи. Однак, наголошують, тут потрібно на все дивитися більш глобально, адже не тільки на Закарпатті такі дії, не що інакше, як перерозподіл сфер впливу, шантаж та залякування. І причина всьому цьому – тісне переплетіння криміналу із владою та правоохоронною системою, яке міцно зав'язалося ще в 90-х роках. В тому вся проблема, це не тільки України, пострадянського простору загалом, що кримінал надзвичайно тісно переплетений із правоохоронною системою. Власне кажучи, це дві голови одного і того ж дракона. Вони взаємно підтримують один одного, взаємно ніби граються в полювання, дуже легко перетікають колишні правоохоронці стають злочинцями, ми знаємо такі банди перевертнів. Навпаки, чи є це політичні розбірки, я би не виділяв окремо. Тут все переплетено. Тут, можливо, і є з'ясовування стосунків. У світлі всіх цих подій пересічні закарпатці розділилися на два табори. Хтось не зважає на все це та дотримується принципу «моя хата з краю, нічого не знаю». В інших виникає страх та стурбованість, як за власну безпеку, так і за безпеку у всьому краї. Загалом, мені здається, що нормально, в порівнянні з тим, що ми знаємо по Україні в цілому. Мене єдиний раз потурбували, це коли позвонили і сказали, що мій син в міліції, і я не знала, куди бігти і що робити. Оце був єдиний раз, коли так сталося. Але зараз, вроді, все добре. Мабуть, як всі громадяни України, населення, так і я,
такому ж відчутті постійного якоїсь непевності і немає захисту, відчуваєш. Колись бувало, я йду, то хоч якось бачив постового, бачив щось, а тепер де вони діваються, де вони, чим вони займаються, мені, наприклад, не зрозуміло. Тобто немає відкритості перед суспільством. Що вони роблять, ніби окрема каста, ніби от вони понад усе. Вони не захищають мої інтереси, а, мабуть, більше за свій імідж думають, а то, що люди, то це для них, мабуть, другорядне. Я сам з району. Я володію майже процентів 80-ю ситуацією, яка є по району. Бачу, як відносяться до звернень громадян поліцейські. Це ужас, тихий ужас. Чого? Тому що розгляд заяв не розглядається. Якщо він розглядається, то поверхносно. Тобто ситуація дуже важка. І це є підтвердженням цих слів, воно є ситуація у нас у Виноградові, що були намагання пострілу із гранатомету. Це бувший колишній перший заступник прокурора області. Далі були випадки закидання підприємцями гранати бойової. Тобто ми слідкуємо за тим, що з кожним днем злочинці є безкарними. Закарпатці кажуть, єдиним світлом у цій криміногенній ситуації може стати тільки знешкодження зловмисників та їх реальне покарання. В іншому ж випадку в суспільстві назріває паніка, а кримінальний світ матиме розв'язані руки.